Далі будемо говорити ми про ось таке. От в Києві заборонили публічно вмикати російськомовну музику, російськомовний продукт. Є рішення Київради, офіційно називається ось так. Київрада наклала мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту на території столиці. Що це означає? Чи є покарання, зокрема, за це? Депутат Київради, офіцер батальйону ТРО Збройних сил Києва Вадим Васильчук з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаю вас. Да, доброго ранку. Скажіть, будь ласка, що означає цей мораторій? Коли він запрацює, чи вже запрацював, і як це виглядає? На даний момент ще не запрацював, тому що рішення на підписі у мера і відповідно тільки після того, як воно буде підписано і оприлюднено, тоді це рішення набуде законний сил. Розкажіть про його суть. Перше, виконавчому органу ставиться завдання поінформувати всі комунальні установи про те, що і не тільки комунальні, а також інших юридичних осіб про те, що на території Києва запроваджується відповідний мораторій. Далі ставиться завдання розробити механізми, яким чином він буде втілений. Контроль за тим, щоб виконавчий орган його виконав протягом місяця, поставлений на комісію культури, яка є при Київській міській раді. Ось це таке формулювання складне про публічне використання російськомовного культурного продукту на території столиці. На практиці, про що воно? Про музику в маршрутках, я зараз умовно кажу, про співи на вулицях Цоя? Є особистому використання, так, мова йде, тоді ніхто, звичайно, цього не забороняє, тому що це є особисте право кожного. Тому ми і звертали увагу, відповідно, про те, що мова йде про публічних місцях, публічному просторі. Тобто мова йде про... Законом чітко визначено, що таке є публічними місцями. І тому тут немає жодних суперечностей, де саме будуть відповідні зауваження з приводу того, зроблені виконавчим органом. Я просто намагаюся практично зрозуміти. Тобто, може, ви нам якісь ситуації опишете, або ми зараз пройдемося по тих останніх шкандалях, які відбувалися. Розумієте, на даний момент механізм практичного втілення, в якій формі, саме яким чином, хто це, наприклад, буде виступати муніципальна варта і так далі, це має розробляти зараз виконавчий орган. На даний момент, оскільки це будуть тільки підрозділи виконавчого органу, тому самого механізму немає. Ми розуміли складність ситуації, що насправді в першу чергу це питання держави. Держава має на своєму рівні давати такі відповіді. Тому, щоб якось спонукати і насправді і державу, і наш виконавчий орган реагувати на цю ситуацію, ми дали посил, дали канву, а далі має бути чітко розроблений механізм. За ученням і виконавчого органу, і громадськості, і відповідно депутатського корпусу. Все йде за планом? Мер буде підписувати, не буде, там терміни? Після рішення є 30 днів на підпис у мера. Ого. Я сподіваюся, ми чекаємо. Просто зараз вихідні, дуже важко сказати. Думаю, що все має бути добре. Аж 30 днів? Я не знав, що такий довгий період для підпису. Тобто це може затягнутися ще, це одномоментно не буде. З розробкою... це стандартна процедура. У мера є таке право, його ніхто не прибирає, тобто ми чекаємо на підпис. Після цього це, знаєте, так само, як опублікування законів у Верховній Раді, да, тільки цього там чітко вказують, набуває чинності, да, або там з моменту ухвалення. В нашому випадку було сказано з моменту опублікування. Опублікування можливо тільки після того, як воно підписано. Ми далі звертаємося до виконавчого органу, щоб у нього настає оцей період місяць, про який я кажу, щоб він проінформував про ухвалене рішення та утворив робочу групу по створенню механізмів і втілення, і механізмів санкцій. Тобто можуть бути якісь штрафи застосовані? Ми дивились, наприклад, як частково схожою історію є у Львові, це можуть бути адміністративні протоколи складені по використанню невикористання якраз української мови в комунікації саме по культурному продукту, дивлячись, про який буде йти мова. Просто що є таке право громадянина звертатися і може бути зроблення. Але я ще раз кажу, про всі механізми буде
я думаю, створено на робочій групі. Я зрозумів, що на робочій групі. Мені просто ваші думки також цікаві. Як ви це бачите? Як... Я кажу, адміністративний прапор максимум, ну, те, що є у нас зараз. Це може бути складений адміністративний протокол. Ви згадували про те, що все-таки це би мало бути завдання загальнодержавне. Тобто у нас зараз немає якогось закону, який би міг це регулювати. О, ні, у нас є закон про культуру, у нас є закон про українську мову, і ми в канві цих законів саме робили відповідний проєкт рішення. Ми, звичайно, не можемо вступити вище, ще раз кажу, на рівень держави, але в тому, що є. І ми говоримо про те, що має бути дотримуватись відповідно закон України про українську мову там і про культуру. Я просто деталі, щоб я зараз не вдавався, воно дуже, ну, в культурі розписано, що таке саме культурний продукт, яким чином держава його має захищати і так далі. Мене якраз цікавить, наскільки це детально, власне. Якщо ви кажете, що все прописано, то окей. Окремого закону жодного не треба для цього. Ні, на даний момент ні. Ну, для адміністративних протоколів, якщо не буде виконано, не потрібно. До речі, адміністративні протоколи, хто не знає, це поліція, поліцейські функції якісь певні? Може накладати також, якщо буде така вказівка для муніципальної варти, спільно, звичайно, з поліцією. Дякую дуже. Вадим Васильчук, депутат Київради, офіцер батальйону ТРО Києва, був з нами на зв'язку. Говорили ми про мораторії на використання російськомовного продукту культурного публічно. Поки ще мають бути якісь роз'яснення, власне, від самого виконавчого комітету Київради, точніше, навіть не роз'яснення, а механізм, чого це може стосуватися, як це виглядатиме, це музика в десь в якихось маршрутках, це демонстрація, не знаю, там на вулицях якихось історій. Ну, тобто тут ще багато чого, є багато запитань, і треба, власне, все це буде поточнювати. Декілька новин ще. Українські захисники – титани, на яких тримається вся країна, але часом ворожий снаряд, бодай і ненадовго, та все ж вибиває їх зі строю. Як злагоджено діють у таких ситуаціях та евакуйовують українських бійців із поля бою, дивіться в матеріалі 3-ї штурмової бригади Збройних сил. Щось. Я гранату кину. Давай. Азимут, перевод огня трохи далі. Далі трошки, акуратно. Обходимо справа і зліва. Що там, є що там? Ну там розгрузка лежала, і каска, і всяка хуйня. Детройт нас накрили! Откатимся дальше, наверное. Дацик, что робим? Дацик, Галичина 300, я 300. Давай, Гал, нормально? Да. Давай, братан. Де в тебе 300? Що ти в тебе? Братан, я точно не уверен. Ну так уебало в боку. Давай. Цинкуй, открывай. Бочина.
нормально. Пулик сзади, сзади пулик. Я все заберу. Речи скиньте на уходе. Да, да. Спускаемся. Все нормально, все нормально. Я стою. Все хорошо. Налево, налево.